Доброго вечора. В ефірі випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Коротко про головні події дня. Підприємці з Хмельницького овочевого ринку в мікрорайоні Дубове перекривали вулицю Купріна. Вони незадоволені умовами праці, збільшенням орендної плати за торгові місця та штрафами за торгівлю в роздріб. Залишки пізньосередньовічного укріплення земляних валів з дерев'яними конструкціями та інші артефакти знайшли археологи в Чорному острові Хмельницького району. Навчальний рік за програмою «Нова українська школа» в обласному центрі розпочнуть майже 4 тисячі першокласників. Школи готові до нововведень на 40%. Приватні підприємці гуртово-роздрібного ринку в мікрорайоні Дубове, що у Хмельницькому, сьогодні перекрили рух транспорту на вулиці Купріна. Так, за словами учасниці перекриття Галини Корчевної, вимагали покращити умови праці і, зокрема, зняти заборону з роздрібної торгівлі овочами та фруктами. За її словами, відтепер такий спосіб продажу карається штрафами. Тему продовжить Ярослава Антошевська. 12-та година дня. Вулиця Купріна в Хмельницькому стоїть у заторах. Приватні підприємці гуртово-роздрібного ринку Дубово перекрили рух транспорту. Так, за словами підприємниці Галини Корчемної, вони вимагають повернути дозвіл на роздрібну торгівлю. На даний час, якщо я привезла оптову торговлю, продаю товар, машину, наприклад, персики, продаю, якщо я продаю кілограм персику, такі умови прийшли, то я повинна заплатити адміністрації 500 гривень штрафу, бо я не маю права його продавати по кілограмах. Обурені відміною роздрібної торгівлі на ринку Дубово його працівниці, підприємниці Вікторія Коломієць і Людмила Шевчук. Де такий є закон, щоб не продавати на роздріб? У нас є патент, в якому написано оптово-роздрібна торгівля. Ми за те платимо податки. Ну я коли я кожен місяць плачу 700 з лишнім пенсійний, 200 з лишнім податок, плюс оренда, плюс кожен день ринковий збір, то вибачте, мені треба ще щось собі заробити. Жителька мікрорайону Дубове Євгенія Ковальова розповіла, постійно купує продукти на тутешньому ринку. Якщо тут відмінять роздрібну торгівлю, каже, доведеться їздити в інші райони Хмельницького. В цьому районі немає ні одного супермаркету. Тобто тут дуже важко зайти навіть з велосипедом, з коляскою і купити все зразу, все і зразу. Тобто йдеш там в один магазин, там. Тут єдиний цей базар, куди можна зайти, спокійно скупитися. Тут, я вважаю, потрібна буде така торгівля і не потрібно маленький бізнес просто прижимати. Дозволити роздрібну торгівлю і покращити умови праці – головні вимоги, з якими працівники ринку Дубово перекрили дорогу, розповіла приватна підприємниця Галина Корчемна. Умови стали ужасні. Нас заставляють мусор, який ми не можемо, ми підмітаємо після себе, убираємо. Ми ж тут прийшли торгувати, ми платимо 150 за гривню. Заїзд 30 гривень підняли. Ужасні умови. Малейше що-небудь нам грублять, нам хамлять, нам не дають робити тут. Над нами всіма і здіваються. У дирекції ринку коментувати ситуацію з його працівниками будуть після офіційного звернення. Я представник власника. Давайте ми домовимося так. Всі питання ви надсилаєте офіційне звернення і отримуєте. Ні, ми власне вже звернулися до вас сьогодні за коментарем. Він нам відмовляєте, правильно я розумію? Ні, ми вам не відмовляємо, ми кажемо, щоб ви звернулись в офіційному порядку. За словами підприємниці Катерини Гуцалюк, працівники ринку Дубово продовжать перекривати дорогу, поки їхні вимоги не будуть виконані. Ми можемо тут стояти до ранку, до шенду, ми перекриємо ту дорогу, люди всі на це підуть, бо жахливі умови. Ми розуміємо, що якщо на Дубовському базарі ми не зможемо торгувати розницею, то ми будемо просити керівництво міста, щоб десь виділяли якусь нам землю під ринок. І вся ця наша от компанія, нас тут дуже багато людей. Де я навіть не знаю, скільки, чесно сказати, всі можуть виїхати на друге місце і так само платити в казну міста податки. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Залишки пізньосередньовічного укріплення земляних валів з дерев'яними конструкціями знайшли археологи в Чорному острові Хмельницького району. Науковці викопали артефакти, найдавніші з яких датовані 14 століттям. Про це повідомив Павло Нечитайло, старший науковий співробітник Інституту археології Академії наук України. За його словами, археологічні дослідження в Чорному острові проводяться вперше і фінансуються з бюджету Чорноострівської об'єднаної територіальної громади. Селищний голова Михайло Дзісь повідомив, на експедицію виділили 381 тисячу гривень.
Експедиція державного підприємства «Охоронна археологічна служба Інституту археології Академії наук України» розпочала розкопки на місці, вказаному місцевими спеціалістами відділу охорони пам'яток історії та культури. Вони припустили, саме на цьому місці має бути давнє укріплення – земляні вали з дерев'яними конструкціями, за якими жителі селища рятувалися від нападів ворогів. Ми в спільній книзі з Володимиром Захарєвим подали таку версію, гіпотетично підійшли і проаналізували, що саме тут, на цій території, знаходилося замчисько пізньосередньовічне. Тут, біля маєтку графа Пшездецького, археологи розкопали вал, який датований 14 століттям. Власне, це версія археологів. А закінчив він своє існування як укріплення у 17 столітті. Археологи за результатами своїх розкопок натрапили саме на цей вал, який саме тут проходить. Це підтверджує нашу гіпотезу. Велика удача якраз напроти балкону резиденції Пшездецьких кінця 18 століття. На неймовірній глибині нам було знайдено залишки цього укріпленого поселення Чорного острова, яке припинило своє існування в кінці 17 століття. Керівник експедиції, кандидат історичних наук Павло Нечитайло каже, копати доводиться глибоко, за 5 метрів, бо маєток графа збудований на штучному підвищенні і є найвищою точкою селища. Крім залишків укріплення, викопали інші артефакти, більше 17 століття, але є й давніші. Цвяшок залізних у нас предметів, цвяшок, яким кріпились якісь конструкції цього городища 17 століття, яке тут існувало. Ну і найбільш цікава знахідка – це арбалетний болт. В хорошому стані, в принципі, і арбалетний болт – це, в принципі, зброя дальнього бою, яка була розповсюджена і характерна якраз для 14-15 століття. Невеличкий фрагмент кераміки, такої досить грубої, такий поганий випал, там з одного боку червоне, з іншого боку коричневе, з одного боку таке шерехате. Не видно гончарного кругу, а з іншого видно лінії гончарного кругу, що значить, що ця кераміка була зроблена на повільнообуртовому, ручному гончарному крузі. Значить, і це якийсь тарний сосуд великий для зберігання зерна, і судячи з того, що ми в кам'янці знаходили, це може бути 14 століття. У директора місцевого краєзнавчого музею є власна версія, звідки тут могли з'явитися ці речі. Скоріше всього, що це воєвода Свірч, коли тікав і від татаро-монголів, і своєю недобитою дружиною, він оселився ось тут, на цьому острівку, який вмивався з чотирьох сторін водою. Артефакти науковці досліджуватимуть і тоді оприлюднять висновки. Станеться це після завершення експедиції. Наразі ж розкопки в Чорному острові продовжуються. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділяцентр. Виставку «Диво звірів» Марії Приймаченко відкрили сьогодні у Хмельницькому. Представлені роботи – це квіткові композиції, сюжетні картини та зображення фантастичних звірів, каже куратор виставки Людмила Сковерко. Усього експозиція «Диво звірів» Марії Приймаченко нараховує 23 роботи. Експозиція розпочала роботу у Хмельницькому обласному художньому музеї. Новий навчальний рік у школі для першокласників має розпочатися відповідно до реформи Міністерства освіти і науки України «Нова українська школа». Виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки міської ради Людмила Корнієцька розповіла, що наразі хмельницькі навчальні заклади на 40% забезпечені необхідним обладнанням, а це одномісні парти, мультимедійні комплекси, дидактичні та наочні матеріали. Цього року у Хмельницькому буде 132 перших класи, це майже 4 тисячі учнів. Про те, як готуються до нового навчального року, дізнавалася моя колега Ірина Хижа. Навчальний рік для першокласників розпочнеться відповідно до реформи Міністерства освіти і науки України «Нова українська школа», що передбачає новий підхід до навчання і облаштування класу. Істотними умовами якби цієї програми, я вважаю, чи взагалі підхід трішечки до навчального процесу. Тобто розвантажити трохи дітей і зробити школу більш привітною для дитини. Тобто кожен урок буде переходити плавно в інший, щоб діти знання, які отримують в закладі, могли застосовувати в практичному житті. Також передбачається заміна меблів. Тобто кожна дитина має сидіти за окремою партою. Заклади готові відсотків на 40 по придбанню і по обладнанню, тому що воно ще довозиться. Плануємо 100% забезпечити усім необхідним до 3 вересня. Єдина затримка буде за інтерактивними комплексами. Вони можуть бути пізніше, числа 10-15. У Хмельницькому ліцеї номер 17, відповідно до реформи «Нова українська школа», облаштовують 4 класи, де буде навчатися 122 учні. Ми вже отримали
комплекти одномісних парт регульованих і мультимедійні дошки. Зараз облаштовуємо комфортне освітнє середовище відповідно до вимог нової української школи. Ми повинні отримати ноутбуки, копіювальну техніку, дидактичні наочні матеріали, підручники. Алла Пастух – вчителька початкових класів Хмельницького ліцею номер 17. Цього року вона набирає перший клас. Відповідно до освітньої реформи, педагог проходила курси підвищення кваліфікації на базі Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, після чого отримала сертифікат. Курси проходили і на зимовій сесії, на весняній сесії, які передбачали потім контрольні модулі, які кожен вчитель мав скласти, і відповідно отриманих балів, якщо набирається 60 і більше відсотків, вчитель міг отримати свій сертифікат. Щодня ми будемо шукати якісь такі тоненькі нотки незвіданого, про що будемо дітям більше відкривати наш світ, тому що діти повинні бачити і розуміти те, що вони бачать. Не говорити їм незрозумілими фразами і зразу завалювати їх величезною кількістю інформації, а поступово по черзі з кожним днем розпочинати з малого і призводити вже до більш глибоких пізнавальних їхніх поглиблення їхніх інтересів. Ольга Усова – мама першокласниці. Її донька навчатиметься відповідно до освітньої реформи «Нова українська школа» у Хмельницькому ліцеї номер 17. Мені, як мамі, дуже важливо було усвідомлювати і взагалі мені сподобалася ця програма, тому що це зацікавлює дитину якраз. І хотілося б, звичайно, щоб всі діти отримали задоволення від процесу навчання, а не сприймали це як... Ну, скажімо так, щось негативне. Упродовж минулого навчального року за пілотним проектом «Нова українська школа» в обласному центрі працювала Хмельницька спеціалізована школа першого ступеня номер 30. На її базі для вчителів перших класів проводитимуть семінари. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Книгу «Флора Хмельниччини» презентують у Хмельницькому 21 серпня в навчально-виховному комплексі номер 10, розповів директор Хмельницького обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Василь Климчук. За його словами, у виданні охоплено весь рослинний різновид області. Ця книга унікальна, вона пройшла через комісію, спеціальну комісію Міністерства освіти, яка дає дозвіл на такі книги. Книга отримала гриф Міністерства освіти Національної академії педагогічних наук. Вона вийшла тиражом 1500 примірників. Кожна школа таку книгу до 1 вересня отримує від нас безкоштовно. Більшість шкіл вже отримали цю книгу. Вона буде використовуватися вчителями на уроках і для гурткових занять в позаурочний час. Крім цього, ця книга буде корисна дуже для студентів природничих факультетів. Безкоштовним буде вхід на перший день фестивалю «Республіка». Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. Хедлайнером першого фестивального дня стане український гурт «Бумбокс». Загалом у цьогорічній республіці візьмуть участь 50 виконавців. Нагадаю, фестиваль відбуватиметься з 31 до 2 вересня у Хмельницькому. Восьмий щорічний фестиваль «Республіка» відбудеться на цьому місці у Хмельницькому молодіжному парку з 31 серпня до 2 вересня. Цього року він змінив свою локацію, переїхав з Кам'янця-Подільського до Хмельницького. Було дві можливості – закривати фестиваль взагалі, якому 8 років, або спробувати його перенести. Одна людина не може тягнути його, і тому ми шукаємо партнерів, яким це цікаво, яким цікавий фестиваль, і туди їдемо. Плюс, звичайно, в Кам'янці дуже погана логістика, і ми почали втрачати людей, які не можуть доїхати до Кам'янця. І також ще одна причина з Кам'янцем пов'язана – це там відсутність якогось великого майданчика, на який можна вмістити 5 тисяч або 10. Тобто, якщо немає такої майданчика, ми не можемо провести якийсь відомий гурт. Тут, як ми бачимо, ну, по нашим підрахункам, сюди 10 тисяч влазить. Щоб фестиваль змогли оцінити хмельничани, вхід на перший день зробили безкоштовним. Ми як муніципалітет цього року, це результат наших спільних перемовин, робимо перший день, 31 серпня, вхід безкоштовний. Це буде наш подарунок як від муніципалітету хмельничанам в рамках фестивалю. І забезпечуємо частину витрат на обладнання і на сцену. Плюс так само домовленості, що ми свого боку забезпечуємо такі біотуалети, наприклад, баки для сміття. Тобто такі елементи, що, власне, є нашим внеском зі сторони громади міста. Республіка – соціальний фестиваль, каже його
його організатор Андрій Зоїн. Також цього року у нас потужна буде екоскладова. Якщо ви знаєте, ми будемо повертати людям гроші за сміття. Вперше в Україні. Ми будемо видавати на вході сміттєвий пакет. Людина зібрала мусор після себе, сміття здала, отримала гроші і пішла додому. І друга цікава штука, вперше в Україні ми будемо використовувати багаторазову тару. Людина бере стакан багаторазове використання і з ним постійно ходить. Ну або не ходить, або повертає його і забирає свої гроші. 31 серпня, у перший день фестивалю, на Республіці виступатиме хмельницький гурт «Моторрола». Ми підготували так звану бомбу. Значить, це перша така, знаєте, колаборація групи «Моторрола» з народним оркестром під назвою «Козаки Поділля». На сцені буде близько 80 людей. Я не знаю, як ми туди вліземо, але думаю, що вліземо. Вже йдуть репетиції. Загалом 50 виконавців виступатимуть впродовж 3 днів на фестивалі «Республіка». «Республіка в Кам'янці» – це був такий більш потужний рок-фестиваль. Сюди ми вивчили смаки хмельничан, як нам здається. Тому тут буде і казка, і Христина Соловій, один в каное, лайтова музика. Також буде електронна сцена, будуть британці Chemist, Томі Кеш буде. Також ми малюємо, це наша головна. Тобто Республіка славен тим фестиваль, що ми постійно куди їдемо, там малюємо. Тобто ми шукаємо якісь занедбані будівлі або будинки сірі і малюємо там мурали. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Наш випуск завершено. До побачення.